Добробут, економічне процвітання, стабільний розвиток і зростання – це сучасний Кувейт. Дивлячись на який, складно уявити, що 30 років тому тут вирувала запекла війна. 1990-го сусідній Ірак під керівництвом Саддама Хусейна звинуватив владу Кувейту в обвалі цін на нафту і захопив невелику країну. На допомогу Кувейту прийшла західна коаліція, яка завдяки операції «Буря в пустелі» визволила територію держави. А це якраз приклад, коли одна країна, Ірак, в 90-му році захватила територію іншої країни, коли не змогла її утримати, то просто виходя із країни, вона уничтожила максимальну інфраструктуру. І от наша ситуація – це пряма паралель. Збитки і руйнування були жахливими. Основна галузь заробітку Кувейту – нафтовидобування – була знищена. Відступаючи, Хусейн наказав підпалити нафтові родовища. Столиця Ель-Кувейт була розграбована. Більшість корінного населення втекла до Саудівської Аравії та інших суміжних країн. Тисячі кувейтів загинули. Та попри величезну шкоду, Кувейт за кілька років відновив минуле процвітання. Це вдалося зробити за рахунок кількох чинників. Найперше – значних репарацій. На протяжении многих лет режим Саддама Хусейна частями выплачивал соответствующие контрибуции – 75 миллиардов долларов. Из них на компенсацию Ирака было вложено 52-53 миллиарда. Обсяг збитків визначала спеціальна компенсаторна комісія. Її кістяк склали кувейтські фахівці, які добре знали масштаби трагедії своєї країни. Також у складі були міжнародні представники, які допомогли залучити іноземні інвестиції. Другий момент – це, власне, міжнародний фонд підтримки. Міжнародний фонд підтримки Кувейта, який був створений странами-сусідніми, тобто странами, які граничать з Кувейтом. Це були Саудовська Аравія, це були Об'єднані Арабські Емірати. І третій момент – це, власне, Западна допомога, це Міжнародний валютний фонд, це Всемирний банк. Тут вже велике значення грали США, Великобританія, які мали великі інвестиції в Кувейті, ще до Саддама. Хусейн перетворив Кувейт на руїну. Проте відновлення відбулося досить швидко – з 1991 по 2000. І вже за 5-6 років пошрамована війною країна змогла повернутися до довоєнних показників. Єдине, що важким тягарем тисло на кувейтів – відчуття, що небезпека досі не минула. Адже іракський диктатор Саддам Хусейн ще 12 років залишався при владі і будь-якої миті міг повторити спробу захопити нескорену 4-мільйонну країну. Та західні партнери гарантували безпеку маленькій державі. Дві воєнні бази розположені в Кувейті, які забезпечують обороноспособности этой страны. Поэтому Кувейт, решив вопросы союзника на геополитическом уровне, выбрав США как союзника и Великобританию, решив все проблемы на геополитическом уровне, получив поддержку, защиту, Кувейт смог экономически розвиватися. Саме успішний приклад повоєнної відбудови Кувейту варто вивчати й Україні, впевнений сходознавець Андрій Бузаров. Адже ситуація, у якій нині опинилася наша країна, дуже схожа на те, з чим стикнулася ця арабська держава 3 десятиліття тому. Із її досвіду Україні варто вже зараз рахувати збитки, яких завдала Росія від початку своєї агресії у 2014-му, обговорювати необхідні для відновлення суми з міжнародними партнерами та визначатися з пріоритетними галузями, які мають стати драйверами оновленої української економіки. Ольга Жидецька, подробиці, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».